Привіт, мене звуть Ян Кучковський. Я живу в Індонезії вже 7 років. Вперше я сюди приїхав у 2013 році. З того моменту був в Україні двічі, і живу я в різних місцях. 2 роки провів в місті Суракарта на острові Ява. Решту часу переважно я знаходжуся в місті Джокджакарта, це теж на острові Ява, але ну, напевно, 50% всього часу я подорожую по Індонезії. Я народився, виріс в Кіровоградській області, приїхав в Київ з родиною, закінчив школу в Києві, потім вчився в Києво-Могилянській академії. Коли закінчив Могилянку, я приїхав в Індонезію, насправді в пошуках пригод і просто якогось нового повороту в житті. Я от знайшов можливість приїхати в цю країну за програмою обміну, яку надає індонезійський уряд, і це було зручно, щоб почати життя в країні, про яку я нічого тоді не знав. Чому я обрав Індонезію? Тому що це далеко. Тому що важко собі подумати, куди можна ще далі поїхати. І в принципі, коли мені було 23, більше нічого не потрібно було. Я на той момент не мав майже не мав досвіду роботи, досвіду утримування себе фінансово. Я жив з батьками в Києві. І для мене це був шанс почати щось зовсім нове, самостійне. Оскільки я закінчив магістратуру з мовознавства, і мені було не байдуже те, що я вивчав. Мене цікавила лінгвістика, мене цікавили мови, як вони функціонують в суспільствах і в головах окремих людей. Я писав магістерську роботу про двомовність в Україні. А Індонезія – це прекрасний полігон, експериментальна база для вивчення або просто для спостереження за двомовністю і за багатомовністю, тому що в Індонезії говорять на кількох сотнях мов. В Індонезії за 7 років я змінив багато занять. Починав навіть з того, що викладав англійську мову для школярів. А згодом, коли знав краще країну і відчув впевненість у своїх знаннях щодо, буду правду говорити, всіх сфер життя в країні, там і економіки, і виробництва, і мови, і того, як потрібно спілкуватися з місцевими людьми, які особливості їхньої ментальності впливають на співпрацю з ними і так далі, я перейшов до онлайн роботи, і зараз я консультую з будь-яких питань, що стосуються ведення бізнесу в Індонезії, співпраці з місцевими, відкриття бізнесу. Роблю це онлайн. Те, чим я займаюся, пов'язано з моїми знаннями про Індонезію. Я займаюся перекладами, я займаюся консультаціями, я формую маршрути для людей, які хочуть подорожувати по Індонезії. Роблю це онлайн. Мені не вистачає парків. Мені не вистачає парків або якихось інших місць, де люди проводять де можна пройтися. Мені не вистачає пішохідних зон. Я люблю гуляти містом. Тут немає поняття гуляти містом. З їжею в мене немає проблем. Я з задоволенням їм якусь українську їжу, якою мене пригощають, але так само я з задоволенням їм ліванську їжу, або мексиканську, або італійську, якою мене пригощає хтось. Щодо клімату, я би хотів провести якийсь час в зимі, в холоді, задля досвіду. Якби я був народженим індонезійцем, я би так само хотів пожити в зимі для досвіду. Я не, ну, тобто, я бачив там якийсь сніг у 2018 році, 2019 році я бачив якийсь там сніг, але це був такий якийсь жовтневий легкий сніг. Мені не вистачає звичних для киянина культурних подій, кіл спілкування,
звичних для студента гуманітарного факультету Могилянки. Ну там довгий час я грав музику якусь як хобі, жив життям такого міщанина. Я живу з київським культурним життям, тільки я живу з ним онлайн. Не так інтенсивно, як я би жив ним офлайн, а будучи в Києві. Але от коли я повертаюся в Україну, я був за 7 років, я повернувся в Україну двічі. Я був в Україні двічі, по 3 місяці кожного разу. І коли я просто не можу напитися Києва, і рідних мені потреба бути частіше з родиною, тобто з моїми батьками, в першу чергу з моїми батьками і з моїми близькими друзями, ця потреба зростає. Час коронавірусу мені допоміг надолужити цю штуку, тому що якщо до коронавірусу, для того, щоб поспілкуватися з друзями, мені потрібно було якось дотягнутися до них онлайн, тобто витягнути їх на онлайн-розмову, на дзвінок чи щось. А тут всі самі собою почали виходити на Zoom вечірки, святкувати день народження через Zoom. Мені довелося просто підключитися до цього. І ну, в цьому плані коронавірус мені дуже допоміг, тому що ой, ми будемо жити онлайн, зверкати до нового. Ребята, welcome to the club. Найбільші складності були мова. На сьогодні я не відчуваю проблеми мовного бар'єру з індонезійцями. Я говорю індонезійською достатньо добре, щоб підтримувати розмову на будь-яку тему. Найбільшою проблемою на початку було те, що потрібно було вчитися всьому. Треба було як дитині вчитися одночасно і вивчати мову, і вивчати і пристосовуватися до клімату. Я намагався інтегруватися, стати своїм. Що я для цього робив? Для цього я вивчав мову, часто проводив час зі своїми сусідами за їхніми щоденними якимись заняттями, відвідував якісь традиційні свята їхні, проводив якісь заняття для місцевих дітей, викладав їм, вчив їх англійської там, чи просто щось для них робив, якісь воркшопи. Я відчув, наскільки я все-таки інтегрувався в це суспільство уже. До певної міри, і відчув себе місцевим іноземцем. Я відчув, наскільки я іноземець, завжди буду іноземцем, але мене прийняли як іноземця за великою мірою. Багато хто з них перестає ставити мені ідіотські запитання з базового набору. Розчарування з того, що я ніколи не стану місцевим, це розчарування в мене було, воно було дуже сильне. Зараз мене воно не особливо турбує, просто тоді турбувало дуже сильно, тоді це було дуже сильне розчарування. Я думаю, воно пов'язано з дуже сильними сподіваннями, з дуже сильними очікуваннями. Я бачу перспективи свого життя в Індонезії, я хочу інтегруватися ще більше. Я вирішив, що я тут буду надалі, і вигідною стратегією буде інтегруватися ще глибше. Я хочу інтегруватися на такому більш формальному рівні, на рівні ведення бізнесу. В Індонезії в мене є ідеї щодо старту бізнесу. Мені би хотілося ще пожити в якихось інших країнах, ніж Індонезія. Серед цих країн – Україна. Тобто, я би хотів пожити ще в кількох країнах, вивчити ще кілька мов, або хоча б ще одну мову. І серед країн, де я би хотів провести хоча б там півроку чи рік свого життя, обов'язково має бути Україна. Намагайтеся інтегруватися посильно, наскільки вам це дається, наскільки у вас є на це сили. Намагайтеся інтегруватися, не відштовхуйте від себе місцевого життя, не відштовхуйте від себе місцевих людей, не відштовхуйте від себе можливості і вашої природньої здібності відчувати емпатію, тобто дивитися на світ очима оцих людей, до яких ви приїхали. Чим більше ви зможете інтегруватися, тим багатшими ви станете. Це по-перше. По-друге, не сприймайте імміграцію як пігулку від ваших негараздів. Нову країну потрібно вивчати і потрібно намагатися
глибше розуміти нову країну. Ну, потрібно намагатися глибше розуміти нове місто, в яке ви переїхали, намагатися, почнете цікавитися тим, де ви живете, то вам це стане справді цікавим.